Депутати міської ради не підтримали виділення грошей на створення технічної документації для вирішення проблеми переробки сміття. 12-річна Анастасія Білібова з Южноукраїнська готується до дитячого Євробачення. Депутати Миколаївської міської ради під час 22-ї чергової сесії 8-го скликання не узгодили виділення 2,5 мільйонів гривень на розробку техніко-економічного обґрунтування поводження з твердими побутовими відходами. Заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Ігор Набатов розповів, 9 липня 2023 року набув чинності закон України про управління відходами, основна ціль якого – зменшити об'єми сміття, яке захоронюють. Ігор Набатов говорить, є кілька варіантів, як зменшити об'єми – це будівництво сортувальної лінії або ж сміттєпереробного заводу. Діючий полігон побутових відходів в Миколаєві був введений в експлуатацію у 1972 році, і строк експлуатації, який передбачався, – 50 років. Нещодавно до паспорту полігону внесли зміни і подовжили строк до 2026 року включно. Техніко-економічне обґрунтування необхідне як підстава для визначення, що далі робити із сміттям в Миколаєві. Тому департамент житлово-комунального господарства звернувся з проханням до депутатів узгодити виділення 2,5 мільйонів гривень на розробку документу. Суму вираховували, виходячи із пропозицій трьох профільних київських підприємств, які можуть виконувати подібні замовлення. Депутати Сергій Кантур та Федір Панченко, а також Ганна Нурт не погодились із необхідністю виділення такої суми. Кантур сказав, що у воєнний час є доцільніші витрати, наприклад, технічна допомога військовим. Нурт говорить, що комунальне підприємство «Миколаївкомунтранс» може самостійно визначатись із тим, що необхідно для утримання полігону та переробки сміття. Ігор Новатов говорить, що для розробки подібної документації має бути досвід та відповідний фахівець на підприємствах, а в Миколаєві таких немає. Тож, за виділення грошей на створення документу проголосувало 26 депутатів, 1 проти, 8 утримались. Рішення не прийнято, адже позитивних голосів має бути не менше 28. 1 серпня 2023 року на півроку автоматично продовжується виплата для внутрішньопереміщених осіб. Допомога не перепризначається, якщо особа перебуває за кордоном більше 30 днів. Якщо особа повернулася до покинутого місця проживання, тобто до свого зареєстрованого місця проживання, то відповідно вона також втрачає таку виплату з 1 серпня. Також, якщо людина перебуває відповідно до місцях позбавлення волі, да, покарання відповідне, або якщо вона засуджена за колабуризм. Допомога продовжується для наступних внутрішньопереміщених осіб. Для людей з інвалідністю та дітей – 3 тисячі гривень, для інших осіб – 2 тисячі гривень. За словами Оксани Яльчівої, виплати з 1 вересня припинять тим, у кого були суттєві витрати. Придбали новий автомобіль, з року випуску якого минуло менше 5 років, крім авто, що були придбані волонтерами та передані на потреби оборони країни. Придбали на суму більш як 100 тисяч гривень земельну ділянку, квартиру, будинок, крім житла, отриманого коштом державного чи місцевого бюджету. Мають на депозитному банківському рахунку гроші у загальній сумі понад 100 тисяч гривень. Придбали іноземну валюту, крім валюти, отриманої від благодійних організацій або придбаної для оплати медичних, соціальних, освітніх послуг. А також банківських металів на загальну суму понад 100 тисяч гривень. Мають у власності житло, що розташоване на інших територіях, ніж тих, де ведуться активні можливі бойові дії, або які є окупованими, якщо таке житло має площу понад 13 квадратних метрів на одного члена сім'ї. Впродовж 9 місяців 2022 року жителька Зеленого Гаю Херсонської області Ольга проживала під окупацією російських військових. Це штаб російських офіцерів, там, аби ви підійшли ближче. Видно, они там так настроили, там они построили сауну, построили баню, построили со всеми удобствами, все так это обшито, строили все это вот наши пацаны, которых, ну, мужчины молодые. Російські військові базувалися поблизу будинку Ольги. Звідти цілодобово обстрілювали Миколаївщину, говорить жінка. Стояли русские, этот пион, потом гради, все, вот это вот отсюда, если стать, вон, видите, трактор, и так напрямую вот здесь за хатой сразу, ставок. Там, значит, они прятались, они в ставок опустились, и одно дуло стояло. И вот это вот, ну, самый больший промежуток, чтобы вам понять наш ужас, самый больший промежуток, ну, 20 минут, не больше. И это идет, бжих,
самолеты летали, вертолеты летали. Вот сюда, вот долетают над нашей хатой. Попускали ракеты туда, на Николаев, разворачиваются. І опять прямо чуть ли не за это і уїжджає. Це цілими днями. 15 червня 2022 року російський снаряд вбив 45-річного Григорія, сина Ольги. Жінка говорить, боєприпас впав, пролетівши всього декілька метрів. Вон то дерево зелене стоїть на границі, і чорне. Між ними двома був приход. А Гриша якраз там косив сено. На офіцерській хаті він вже скосив. И шел домой, у него бензин закончился. И вот первый приход был, он так повернулся, а я стояла вот тут вот, возле этого, кричала, где же Гриша, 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 нема Гриши. И тут прямо вот так раз, и лежит Гриша. Лежит Гриша, косилка перебитая, вот это вот. И он так лицо, я даже не поверила, ну, невозможно, переворачиваю его. Я же говорю, встретились вот это глаза в глаза, вот, и я начала орать. Жінка розповідає, російські військові принесли і залишили під хатою тіло її вбитого сина. Принесли під двері, положили мені, все. Далі я, Ліда, затягнули його в хату, сама його помила, сама от це, я думала, у нього тільки ранення. А там ще прибіжав їхній врач, сказав, 200-й, розвернувся і пішов. Я увидела в нього, думала, тільки справа дирка, так, от така от дирка, не видела це саме. А потом, когда дома уже начала срезать с него одежду, обмывать прямо на полу, вот, то увидела, что у него оно вылетело на вылет, вырвало сердце, вырвало легкое. Все это лежало вот тут в футболке у него. И вот тут на огороде выкопали яму, собрались все, с ящиков сбили гроб, положили. Ну і здесь його похоронили. 8 місяців тіло загиблого Григорія знаходилось на подвір'ї жінки. Після деокупації селища українські військові ексгумували та перевезли його до Херсона, говорить Ольга. Єлизавета Кротик, Юрій Руденко, Суспільне новини, Херсонщина. При Дунаю соловей щепече, він свою всю птасину до гніздечка кличе. Ой, тьох, вітьох, тьох, тьох, соловей щепече. Анастасія Білібова, фіналістка нацвідбору дитячого Євробачення, розповідає, музикою зацікавилась змаличку, проте батьки віддали її на бальні танці, якими вона займається й нині. Танці допомагають рухатися на сцені, тому що потрібно бути живою, і це класно. Ну, я з дитинства полюбляла співати, ходила на різні концерти, зірок. І мені це дуже подобалося, це мене надихало, і так я пішла на співи. Коли займаєшся улюбленим ділом, то навіть втома приємна. За 6 років дівчини більше 20 нагород в різних пісенних змаганнях, згадує перші творчі кроки у вокалі. Це моя перша нагорода, був конкурс «Світ талантів» у 2018 році. Але у зв'язку з останніми подіями всі конкурси проходили онлайн. Але була змога в прошлому році поїхати на конкурс в Одесу офлайн, і я зайняла гран-прі. Зберігаємо Настюшині нагороди в папці, тут вже їх так назбиралося. Вже будемо скоро нову заводити. Настюша у нас багатосторонньо розвинена, вона встигає і в школі, і в музичній школі, і по танцям, і вокалом займатися. Анастасія каже, спостерігаючи за дитячим Євробаченням, в якийсь момент зрозуміла, хоче спробувати. І дівчину відібрали. Емоції були дуже класні. Спочатку ми прийшли, нас відвели на інтерв'ю, там потім ми пішли на прослуховування. Всі мене хвалили, було прикольно. Зі мною поїхала мама, папа, Ксюша, моя сестричка і бабушка в качестві підтримки. Дівчина говорить, не могла повірити, що потрапила у фінал дитячого Євробачення. Коли я дізналася, що я в п'ятірці, в мене емоції просто переповнювали, я була дуже рада. Мені дзвонили мої знайомі, батьки, друзі та вітали мене. Батьки Анастасії, Анна та Олександр кажуть, підтримують доньку, також відзначають її феноменальну пам'ять. Ми одного разу їхали на ювілей до своїх знайомих, і в машині грав диск. Цей диск вона слухала, коли їхали, можна сказати, повторювала. А був такий цікавий момент, саме в чому він заключався. Коли музики пішли з святкування, то наша дитина взяла мікрофон,
і в нього просто переспівали цей диск. Приклад Анастасії надихнув і її молодшу сестру Аксінію, тому іноді співають разом вдома. Булай мене парова машина, я продала, а за те гроші музики хороші найняла, найняла. Нині Анастасія з сім'єю живе в Южноукраїнську, а її викладачка вокалу в Миколаєві. Відтак доводиться часто займатися в дистанційному режимі. Заняття у нас відбувається не менше 2 разів на тиждень, це онлайн. І коли в них виходить, ну десь раз-два на місяць вони намагаються вже зараз приїжджати. Настя одна з тих дітей, які заходять, і ти розумієш, що ось воно, от якісь мурашки. Ця дитина дійсно на своєму місці. Анастасія каже, до підготовки підходить відповідально, адже мріє в майбутньому стати відомою співачкою. Перед конкурсами мені не можна вживати холодного, пити нічого холодного та їсти морозиво. Це просто табу. Вільний від активності час зазвичай проводить на природі біля річки. Я зараз знаходжуся в місті, яке мене надихає. Воно гарне та мальовниче. Я тут збираюся з думками, та я в своїх піснях і кліпах хочу донести людям і показати, яка наша гарна природа, яка вона мальовнича і наша країна теж. Дівчина говорить, робить все, аби гідно виступити у фіналі. Водночас радіє, що навіть попри повномасштабну війну може займатись улюбленою справою. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаївщина. Майстер-класи, розважальні номери, лотереї та аукціон воєнних трофеїв, привезених українськими військовими. 30 липня на території стадіону в Новій Одесі, що на Миколаївщині, організували благодійний ярмарок з метою збору коштів для потреб Збройних сил України. Волонтерка Олена Щаслива розповідає, до заходу долучились небайдужі місцеві жителі. За вечір вдалося зібрати 90 тисяч гривень. До нас звернулися миколаївські мисливці за шахетами, в них зламалось 5 автівок і виставили рахунки для того, щоб оплатити ці ремонти. От ярмарок – це реально перший за 2022-2023, тому що в основному ми збирали кошти просто в соцмережах. Такі заходи ми проводили дійсно ще до війни і такого масштабу. І вирішили все ж таки ризикнути, помолилися Господу Богу і почали діяти. Так, за 2 тижні ми готувалися до цього заходу. Ми дійсно обзвонили наших знайомих, це маленькі бізнеса, підприємці, які просто підтримали нас з задоволенням. Стадіон, тому що це таке місце, де є і куди дітися дітям, і розставити столи, і вмикнути музику, і розважальну програму провести. Тобто це зручне місце для нас. Так, а людей, я думаю, що прийшло десь до тисячі. Дуже цікаво, і дітям цікаво, і нам цікаво. Так що дуже гарне свято, нам дуже сподобалось. Ми дізналися в інтернеті, в групі «Нова Одеса», що сьогодні буде такий дитячий захід проводиться. Ми теж задонатили для ЗСУ трохи грошей. Ми нічого не купляли, правда. Подобалось, як дітки виступали, маленькі, як молитву читали за Україну.